Не припиняють свої роботи волонтери, навпаки, шукають можливості і знаходять усе для того, щоб наближатись до спільної нашої справи і до перемоги. Сьогодні до нашої студії ми запросили жінку, яка усе робить для того, щоб працювати не лише з людьми, які приїхали з віддалених регіонів, з тих регіонів, де дуже тяжкі запеклі бої існують зараз, і жінка, яка все робить для того, щоб врятувати дітей, і навіть стала хрещеною мамою для однієї такої дитини. Отож, з радістю представляємо в нашій студії Тетяна Білик, керуюча центром тимчасового перебування евакуйованих осіб. Пані Тетяно, дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Отож, ви багато розповіли. Розповіли про ті історії, які не можуть залишити будь-кого осторонь. А особливо тих людей, які не просто опікуються, які живуть поруч і переймаються і працевлаштуванням, і годівлею людей, і десь, щоб вони могли відпочити. А ви все для цього робите, і таке враження, що у вас з'явилася просто велика родина. Як вам це вдається робити? Адже не кожній людині вдається ось так близько співіснувати з людьми, які чужі для вас були. Ще вчора були чужі, а сьогодні вони вже рідні. Моя організація, моя компанія від початку воєнної агресії дуже переймалася влаштуванням людей, які були вимушені покинути свої домівки і свої міста. І тому ми організували центр тимчасового перебування евакуйованих осіб. Ми задля цього приготували і мешкання, і задля цього були приготовані умови для житла. От, і також і для годування також ми це зробили. І дітки до нас приїздили, і родини з інвалідами, і старі люди, і хворі люди. І переймалися, опікувалися ними не тільки, щоб в побуті все було в них добре, а щоб вони змогли і влаштувати своє подальше життя вже за межами нашого шелтеру. Звичайно, що люди на початку їхали ті, хто швидко зміг зреагувати, в яких було більше можливостей. А от люди з обмеженими можливостями – це похилі, похилі люди, і люди з інвалідністю. От ви тільки що про них говорили. Це справді треба було зробити великий крок, аби допомогти їм зібратися, аби їх вивести і потім влаштувати тут. Тобто це взагалі така величезна справа, якою важко опікуватися, тому що треба знати, як це зробити. І справді ті люди, які це робили, вони самі наражались на небезпеку. І як саме відбувалася та евакуація, і чи ці люди зараз мають можливість і вчитися, і десь працювати, можливо, так? Тому що у них і там було мало таких варіантів, так, якими вони могли би кожного дня жити. А тут іще додалися нові, тому що це переїзд, це незручності, це, можливо, не зовсім комфортні умови на початку. Так? Але ви намагалися і зробили усе можливе, аби ці люди почували себе добре. Саме місце розташування нашого шелтеру, воно дуже зручне, тому що ми знаходимося у центрі міста. Це проспект Пушкіна, 13. Тому що зараз поряд з нами знаходяться соціальні служби, медичні заклади. І є дуже зручні такі сходи, що можна людина навіть з потребами до нас попасти, от, не задумуючись дуже. От, на першому поверсі ми розташовували саме людей з особливими потребами. От. Для них зручно були облаштовані як кухня, так і місця загального користування, де людина могла помитися, прийняти їжу і таке інше. Що далі? Це питання, воно, мабуть, з самого початку виникає у людей, які змушені були залишити свої домівки. І якщо, наприклад, багато хто з дніпрян переїхали в інші країни там, чи в інші міста також, ми знаємо, що багато мешканців нашого міста також зробили для себе такий вимушений крок, то ось і вони ще розраховують повернутися. Тобто вони знають, що ще місто в нормальному стані, ще можна повернутися. А от люди, в яких розбиті домівки, там, де нема куди повертатися, вони, мабуть, втратили вже всю надію. От як ви їх підтримуєте? Чи є можливість працювати з ними саме таким чином? От ви педагогиня, ви знаєте точно, як треба звернути увагу на важливе, а як залишити те, що вже не повернеш?
Ви знаєте, найважніше людині не дати, щоб вона зовсім, як кажуть, розкисла. Може, це не дуже вірне слово, але я іншим словом не можу це виразити. Для цього треба вислухати людину, але не давати їй погружатися в те, що вона пережила. Кожного дня, щоб вона це не робила. Задля цього я організовувала різні зустрічі з тими ж лікарями, з тими ж психологами, соціальними працівниками. І задля цього моя компанія турбувалася про те, щоб люди якнайшвидше знайшли собі житло для постійного проживання, якнайшвидше знайшли себе в тій же самій якійсь робочій сфері, щоб вони знайшли собі працю. І щоб вони не сиділи і не займалися тільки, знаєте, тим, що вони пережили. Щоб вони рухалися далі. Задля цього не було такого мети, щоб от 3-4 дні і їдь куди хочеш. Угу. Ми зробили все для того, щоб люди знали, куди вони далі їдуть. І куди вони далі йдуть. І я вам хочу сказати, Юлічка, що в нас менша кількість родин виїхала за кордон. У нас більша кількість родин залишилася саме в Україні. Ну і багато ми пам'ятаємо той перший етап, коли не знали і їхали, а потім повернулися. Це теж є таке, так? Адже окрім кращої домівки не може бути нічого. Як дома. Дома. Наша домівка, наша Україна, наша земля. І, звичайно ж, треба робити усе можливе, аби ті люди, які поїхали, повернулися назад. Так, які там ще є. Звичайно, що ви все робите можливе для того, щоб дітки не страждали. Як так сталося, що ви стали хрещеною мамою? Приїхали переселенці з Краматорську. І вони прожили в нас десь тиждень, а дитина була не хрещена. І вони звернулися до мене, бо кажуть, що ми б хотіли, щоб дитина мала такий позитивний настрій, як ви. Я не хотіла цього робити, тому що я вважаю, що вже такий вік, знаєте, що вже не дуже така, дуже там прямо молода, а дитину хочеться вивести в люди все ж таки, як хрещена мати. Але вони наполягали, а не можна відмовляти, коли тебе кличуть хрещеною матір'ю. І я похрестила, в мене є похресниця. От, я дуже її люблю, я приймаю участь в її житті, та як і в житті своїх мешканців. Анастасія. Ще таке чудове ім'я. Так. Ось, бачите, як тепер почесно мати звання хрещеної мами. Так. І мати таку чудову дівчинку, це взагалі велика подія. Пані Тетяно, це говорить про те, що вам довіряють. Це говорить про те, що ви можете робити великі справи, і це треба робити і надалі. А ми зараз подивимося світлини, які ви нам показали, і зараз можна трошки їх прокоментувати і розповісти про те ваше життя, життя в шелтері. Це нас поздоровляли, це нас вітали зі святом Нового року, а це мій день народження, це мене вітають мої мешканці. Це до нас приїздили ЮНІСЕФ теж. Це моя похресниця. Ось вона яка. Це ми у церкві, так. Це теж приїздили до нас юристи. У вас таке насичене життя і схоже на таку родину вже, велику родину, в якої є свої інтереси, де вирішуються свої справи. Коли ви хочете кудись поїхати, наприклад, то ви збираєтесь, видно, що тут все робите якось загальними зусиллями, не поодинці і не так, що там хтось, так? А якось ви, це ж треба вміти ще організувати увесь процес. Ви знаєте, хто стоїть за організацією? Коли вони до нас приїздять, я їм завжди кажу, хто б не приїхав, я кажу, ви попали в маленьку родину, хай вона тимчасова, але це родина. Для мене це не просто слова. І ми опікуємося і живемо їх проблемами, їх питаннями, і ми стараємось, докладаємо зусиль, щоб їх вирішити. З приводу харчування, це теж, до речі, така серйозна, можна сказати, проблема, тому що треба постійно або налагоджувати процес приготування їжі. Якщо це маленькі дітки, то це треба теж мати кухню, і щоб весь процес був безперервний. От як у вас налагодилося це питання? Чи вам хтось привозить вже готові набори харчові, і люди десь мають можливість це робити? Нам привозили набори їжі, але тимчасово зараз в нас такого немає, але в нас обладнана кухня, в нас є і плитка, в нас є мікрохвильовка, чайники.
холодильник у нас повністю обладнана кухня. Тобто можна жити, так? Можна жити, можна. Пані Тетяно, так. Ви ще й навіть їздите відпочивати. Я бачила, там гриби збирали. Чи разом що? З мешканцями, так. Так. Ми виїздили на вихідні дні. Та, була в нас... Є у вас на шашлик, там я бачила, десь іще ви прибираємо, і прибираєте обов'язкову разом, територію. Разом, та. А часто так доводилося чути, що люди, коли приїздять, вони не знають, що там ось тут не знають, як розпорядитися тим господарством. Хтось не знає, як правильно прибрати, хтось думає, поки хто не сказав, то я це не зроблю. От як у вас налагодився процес, і кому ви поручили щось робити одне, а кому інше? Ви знаєте, до нас, коли приїхали люди, я якось по людям я питаю, чим ти займався, що ти робив у своєму довоєнному житті. І люди ж діляться, їм же теж кожній людині хочеться за себе розказати, і уваги кожна людина потребує до себе. І вже так, знаєте, я визначаю, хто з них має що робити. От. І коли вони знаходять для себе зону якусь відповідальності, людина чим зайнята, вона соціалізована. Вона вже, ну, в товаристві вона вже така, ну, вона потрібна. Вже вона відчуває свою потребу в ній, і вона впевненіша. Вона вже впевненіше, вона вийде там кудись, щось десь знайде, якусь працю, якусь там житло знайде вже. І вона відчуває турботу за неї. Того, що вона живе в родині, вона не прийшла на якесь тимчасове і виїхала, ні. Ми їх любимо. Пані Тетяно, пригощайтесь, будь ласка, чаю. Дякую. Далі хочеться спитати. Таке, знаєте, питання, воно теж дуже важливе, це фінансова забезпеченість. І коли закінчуються гроші, це дуже важко, тому що ви розумієте, що треба людям змінити білизну. Треба їм придбати щось, так, щось десь зламалося, щось відремонтувати. Як шукаєте гроші? Чи є у вас меценати? Чи доводиться когось просити? Як ви вирішуєте ці питання? Моя компанія сплачує повністю витрати по шелтеру, комунальні витрати, витрати по оренді. І якщо потреба є в тому, щоб щось завести, ті ж продукти, ті ж речі. От, і я повторюся, але проспект Пушкіна 13 розташований дуже, ну, дуже вдало, тому що є під'їзди до нас, можна завжди щось підвести. І також, Юля, я співпрацюю з людьми, з якими я познайомилася від початку війни. І ми якось, знаєте, згуртувалися всі разом, і ми один одному допомагаємо. Якийсь благодійний фонд допомагає з білизною, якийсь благодійний фонд допомагає з продуктами і з тими ж ліками. І завдяки цьому ми існуємо. От ви казали, так, що вдалося вам випадково познайомитися з людьми, які потім вам допомагали. Розкажіть трошки про це. Ви знаєте, приїхали до нас представники, це французький благодійний фонд Acted, і вони, при, ну, вони хотіли поселити людей, в них були люди, які, яким потребували, які потребували тимчасового житла, того, що вони були з Харкова. От, і я їх до себе прийняла, ми познайомилися, людей заселила, і тоді через короткий термін часу ці люди з'явилися в нашому житті знову ж таки, от, і запропонували нам допомогу у вигляді меблів і, ну, кровати, можна так сказати. Так? Ліжка, ліжка. Ліжка, ліжка, так. От, і якісь ще додаткові прилади, тому що моя компанія, коли ми відкривалися, моя компанія надала нам і пральні машинки, і мікрохвильовки, ну, все було у нас устатковане, але нам потребувалося із-за того, Юля, що в нас більше стало людей, от, ми потребували ще і пральних машинок, і той самий бойлер і мікрохвильовки, того, що людей стало більше. А на сьогодні і вони скільки нам привезли? На сьогодні в нас 73 особи. Ну, це досить багато. Це багато. Це справді ж така величезна вже родина. І потрібно там мати не одного, мабуть, керівника. На ваш погляд, як треба організувати? Ви знаєте, Юля, там потребуються, помічники. Я управляю нормально цією родиною, я відчуваю за своїми плечима допомогу своєї компанії. Завжди вони турбуються, як ми, що ми. І, ну, поки що все добре.
Пані Тетяно, можливо, вам хотілося б зараз звернутися до усіх небайдужих людей, які, можливо, можуть чимось допомогти. Можливо, в когось просто є трошки вільного часу, і можна було би прийти і допомогти чимось. А можливо, хтось фінансово зможе допомогти. Будь ласка, зверніться, і так будемо сподіватися, що небайдужі люди відгукнуться. Я була би дуже вдячна, якби нам допомогли фінансово з оплатою комунальних послуг. Тому що використовується дуже багато приладів, газу там немає, і все поцілене тільки на електроприлади. От. І якщо буде така змога, то будемо дуже вдячні. Можна мій телефон, і далі можна розмовляти. Так. Будь ласка, я думаю, що телефон можна буде залишити вже, хто буде звертатися до редакції, так, щоб у вас було більше можливості поспілкуватися і відповісти індивідуально. Так? Угу. Пані Тетяно, і як ви вирішуєте питання з електрикою, адже вимикають світло постійно? Чи є у вас резервні види? На жаль, резервних видів немає. Я звернулася до декількох благодійних фондів, що, може, вони нам допоможуть з генераторами. Але це дорога на річ. Сьогодні це не дешево. Так, це дуже не дешево. І тому, Юля, ми робимо всі свої справи, керуючись графіками відключення. Стараємося приготувати їжу, коли є світло, там зробити всі якісь там гігієнічні процедури, щоб коли вимикають світло, щоб наші діти, наші літні люди, не потребували, що от їм треба зараз, от саме зараз щось. Треба якийсь час пережити. На жаль, коли вимикають світло, в нас вимикається і опалення. І тому відразу якось і зимно стає. Вже так, вже некомфортно. Пані Тетяно, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, для нас, для всіх, бо ви, мабуть, як ніхто, знаєте, як можна підтримати людей зараз. Такий непростий для нас час. Будь ласка. Я б хотіла побажати Україні, українцям, якнайшвидше перемоги. Я б хотіла побажати швидкого повернення наших воїнів до родин. Переселенців до своїх домівок рідних, тих, хто були змушені переїхати за кордон, військовополонених до своїх родин. Якнайшвидше, щоб настав мир на нашій землі. І щоб ми не здригалися від тривог, щоб ми повернулися до свого мирного життя. Здоров'я нам, процвітання нашій країні. Ми всі Україна. Дай Боже нам всім здоров'я і захисту. Божого від цієї навали, скажімо так. Дуже дякую вам, чудові привітання і побажань для нас, для всіх. Справді, пані Тетяно, дуже вам дякую. Велике щира вдячність за те, що ви робите і як ви взагалі поставили увесь процес, як ви все це налагодили і взагалі, як ви працюєте з кожним. Це вже не робота, це вже така ваша велика відповідальність, якою ви опікуєтеся кожного дня. От це моє життя. Так живете. Дякую вам, пані Тетяно. І вам дякую за запрошення. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.